накладні. Сьогодні в Україні відзначають День бухгалтера. А чи дружить бродівчани з математикою, зараз і перевіримо. Мене звати Сержик, ви дивитеся експеримент від незвичайних новин. Ви бухгалтером були? Я не був, але маю невістку бухгалтера, головного навіть. Ви знаєте, скільки буде 2 плюс 2 помножити на 2? Ну, скільки треба, казали колись бухгалтер. Казав, скільки треба, скільки буде. Ану, Юля, підожди. Ну, я математику 50 на 50. Звісно, дружу. А хотіли би бути самі бухгалтером, з цифрами працювати? Я вже не того віку, я пенсіонер. 2 помножити на 2, то буде 4, і ще 22, то буде 6. Ні, 4. 6. А чого 4? Так, 6 чи 4? 6. 4. Чи 8? Летіло 40 і 40. Скільки птахів було разом? 41. Що? З бухгалтером, з бухгалтерією справи не мала. Я працювала все життя в зв'язку. Так що... Я не бухгалтер. Але це призв'язати можна було, правда? Ну, та без математики ніде. Добре. Як справи, тримаєтеся? Так. Супер. Скільки у вас математики? 2 на 2. І в мене 10 за рік. Я відмінниця. Ага, тобто, якщо у вас 8, значить, за вашою логікою буде 8. Хотів би запитати, але люди знову таки розбіглися. Не вистачає підзвітних. До сліз довела індексація, висить сайт податковий, не буде вчасно здана декларація. Який сьогодні день? Сьогодні? День бухгалтера. Ага, нечесно підказувати. Хотіли би бути бухгалтером з цифрами працювати? Уявіть, ну, залежить, з якими цифрами працювати. З якими ж можна? Які є цифри? З якими можна працювати? Ну, з великими грошима. Головне, щоб гроші рахувалися, так? А все решта неважливо. Добре. Далого.